Багатосекційна сушарка Brabantia – це справжня знахідка для кожної господині чи господаря. Ергономічна конструкція, що допоможе швидко організувати кухонний простір. Для тарілок, блюдець, чашок, склянок, виделок, ложок, ножів і всього-всього, чим ми користуємося на кухні. Сушарка пластикова, легко розбирається, тому і проста у догляді. Мити у посудомийці не можна, виключно руками. Усі залишки води потрапляють у піддон, який також можна легко чистити і використовувати окремо від сушарки. Організовуйте кухонний простір так, щоб вдома було чисто і симпатично разом з сушаркою Brabantia.